Начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко провів традиційну щотижневу зустріч з представниками місцевих ЗМІ, на якій привітав військових з Днем Збройних Сил, а колег – з Днем Самоврядування. Потім звітував про виконану роботу за тиждень та плани на майбутнє, а також про ситуацію з ворожими ДРГ в прикордонних регіонах. Щодо паніки з ДРГ, паніки зовсім немає. Я попередньо працюючи в обласній військовій адміністрації, також мав, як і зараз, інформацію, і скажу вам, що от з літа, поки я працюю, дійсно факт ДРГ є, вони пробують, вони шукають слабкі місця, є відповідне реагування наших прикордонників сумісно збройними силами, є зутички, на жаль, є втрати. Проте якогось там колапса, караула або там надзвичайного загострення немає. Також пан Олексій розповів, чому скасував рішення про об'єднання лікарні Святого Пантелеймона з п'ятою. Говорить, договір, який був підписаний ще 23 лютого 2022 року, не виконувався по строках, що призвело до затримки заробітної платні для працівників п'ятої лікарні. Це через блокування рахунку одного з банків, одного з трьох банків, на котрий прийшли зароблені кошти, зароблені через пакети НСЗУ. Кошти є в повному обсязі, навіть з запасом для виплати заробітної плати, але там певними юридичними ходами, судовими рішеннями ці кошти були заблоковані. Втрутилась обласна військова адміністрація, втрутилась міська військова адміністрація. Заробітна плата була виплачена повністю. За понеділок, вівторок повністю було все виплачено. І відразу ж прийнято відповідно необхідне рішення про скасування того рішення міськради. Питання до сих пір не прийнятого бюджету не дає спокою містянам. Начальник міської військової адміністрації назвав неприємні цифри. Цього року бюджет розвитку буде зменшений приблизно на 60% в порівнянні з минулим. Зменшений із-за того, що передбачено в бюджеті зростання комунальних платежів, там плюс, здається, 38 чи 35%. Ми закладаємо це. Підвищення цін на енергоносії комуналку, підвищення мінімалки відповідного рівня оплати праці по всім сумам – це також десь плюс 16%. Тому я б дуже не хотів зменшувати бюджет розвитку, тому що саме розвиток і якісь енергоефективні технології були б нам прямо на часі. Говорив Олексій Дрозденко і про своє рішення скасувати обмеження рівня заробітних плат сумським чиновникам, які прийняли депутати в липні цього року. Які були юридичні моменти? Рішення не виконано повністю, тому що в третьому пункті було вказано міському голові внести зміни до контрактів керівників комунальних підприємств і установ. І жодної зміни в контракті внесено не було. Іншими словами, якщо директор комунальної установи отримував в 4 рази більше, ніж обмежено, він і продовжував це отримувати. Не спрацювало. Тобто рішення працювало тільки по відношенню до простих працівників? Да. Міськради. Виконкому, але не комунальних установ і підприємств. Саме так. Питання укриттів – одне з важливих і водночас проблемних в Сумській громаді. Район Баранівки взагалі не має укриттів. Зараз адміністрація розглядає проєкти неподалік від садочків та шкіл, щоб діти могли швидко евакуюватись в разі повітряної тривоги. Також цього тижня перевірки ДСНС забракували 2 об'єкти по вулиці Героїв Крут, каже начальник міської військової адміністрації. Але план Б є – хочуть створити 2 укриття з розрахунком по 5 тисяч осіб на кожен. Причому задача поставлена таким способом, щоб це була споруда
подвійного призначення. Отже, під землею це укриття, а на ньому вона має вийти на рівень землі, на ньому можна, подумати щось для, нашої, наших цивільних задач. Можливо, то чи павільйон, щоб швидше спускатися, чи там спортивний майданчик, чи ще там щось, то вже на наш розсуд подальшому, але треба закладати таким способом, щоб ми, якщо під землею об'єм взяли, то над землею його також не втратили, а скорість його використовували. Можливо, там генератори чи якісь допоміжні споруди. Ще на цьому тижні візитували в Суми делегація з міста-побратима Сакраменто, штат Каліфорнія. Говорили про майбутній приїзд мера американського міста і подальшу співпрацю. Також очільник міської військової адміністрації розповів про позитивну статистику проєкту «Безпечне місто». Після перших двох етапів наша область йде в п'ятірці лідерів. На третьому ж планується встановлення камер в місцях масового скупчення людей, які здатні розпізнавати обличчя. А підбив підсумки зустрічі новиною про головний атрибут різдвяно-новорічних свят. Ялинку. Цього року її прикрасять на театральній площі. Завдяки соціально відповідальному бізнесу коштів на це з міського бюджету виділяти не будуть.